Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами будемо пригадувати, як виносити множник з-під корення та як його туди вносити. Під час відео я буду виконувати завдання, які в мене вже на дошці, та паралельно буду записувати приклади, які вам потрібно буде виконати вдома. Отже, перше завдання. Тут нам потрібно винести множник з-під корення. Для того, щоб це зробити, число під коренем нам потрібно розкласти на добуток двох чисел, одне з яких має корінь. Отже, корінь 72. 72 – це добуток 36 на 2. Корінь з 36 – 6. З двійки ми корінь взяти не можемо, тому так і залишаємо. Отримуємо 6 коренів з 2. Наступне – 80. Це добуток 16 на 5. Корінь 16 – 4. П'ятірка так і залишається. Аналогічні приклади на домашнє завдання – це корінь з 56 та корінь з 18. Наступне. 0,98. Це добуток 0,49 на 2. Корінь з першого числа – це 0,7. З двійки ми взяти не можемо, тому так і залишаємо. Наступне. Одну другу ми переписуємо. А от 48 – це добуток 16 на 3. Корінь 16 – 4. Запишемо його зразу дробу. Отримуємо 1 другу помножено на 4 перших. Корінь з трійки залишається. 2 і 4 можна скоротити. Тут одиничка, тут двійка. 1 на 2 – 2. 1 на 1 – 1. 2 перших – це просто 2. Отримуємо 2 корінь з 3. Аналогічні завдання для домашнього виконання. Корінь з 0,72 та 1 третя на корінь з 288. Наступне. Мінус 2,4 переписуємо. А от корінь 75 – це добуток 25 на 5. Корінь з 25 – 5. Корінь з п'ятірки залишається. Мінус 2,4 помножити на 5 буде мінус 12 коренів з 5. Наступне. Мінус 100 помножити. 0,8 можна розкласти як 0,4 помножено на 2. Корінь з першого числа – це 0,2. Отже, маємо мінус 100 помножити на 0,2, корінь з двійки залишається. Це дорівнює 100 помножити на 0,2 буде 20. Отже, мінус 20 коренів з 2. Завдання на домашнє. Мінус 1,2 коренів з 450. І останнє. 2/3 переписуємо. Під коренем зараз ми маємо мішане число. Для того, щоб щось з тим числом робити, нам потрібно мішане число перевести в неправильний дріб. Потрібно цілу частину помножити на знаменник та додати чисельник. 6 на 4 – 24, додати 7, додати 3 – 27. 27 четвертих. Рівнює. 2/3. Корінь з 27 ми взяти не можемо, тому розкладаємо. 27 – це 9 на 3. А з 4 ми можемо взяти, тому так і залишимо. Коли ми маємо дріб, то корінь береться окремо зверху, окремо знизу. Тому 2/3 переписуємо. Корінь з 9 – 3. Корінь з 4 – 2. А от корінь з 3 так і залишається. 3 і 3 скорочується, 2 і 2 також. Залишається корінь з 3. На домашнє записуємо 3 14
Кореня з 10,8. Якщо у вас не виходить розкласти число на добуток двох чисел, одне з яких має корінь, то лякатись не потрібно. Це можна виконати і іншим способом. Давайте з вами ще раз перепишемо завдання номер 2. Корінь з 80. Ну, перше, що приходить в голову, це добуток 8 на 10. Давайте так і запишемо. Ні з 8, ні з 10 ми корінь взяти не можемо, тому розкладаємо далі. 8 – це добуток 4 на 2. А от 10 – 5 на 2. Корінь з 4 ми взяти можемо, це 2. Помножити. Це число вже зникло. Маємо дві двійки. Коли в нас число попадається два рази під коренем, то воно виноситься лише раз. Так? Бо 2 на 2 – 4, корінь з 4 – 2. Помножити на 2, от корінь з 5 залишається. 2 на 2 – 4, корінь із 5. Аналогічна відповідь, як ми вже отримали швидше. Тому не лякаємось, виконуємо різними способами. Наступне завдання – це вже навпаки, ми будемо вносити множник під знак кореня. Множник під знак кореня вноситься в квадраті. Отже, ми малюємо великий корінь. 4 в квадраті помножити на 3. 4 в квадраті – це 16. 16 помножити на 3 буде 48. Наступне. Тут вже двійка вноситься в квадраті під корінь. Отримаємо 2 в квадраті на 5. 2 в квадраті – це 4. 4 на 5 – корінь з 20. Аналогічне завдання на домашнє виконання. Секундочку. Ось. 2 корені з 7. Продовжуємо. 0,1 вноситься під корінь в квадраті. Помножити на 13. 0,1 в квадраті – це 0,1 на 0,1. Так? Два знаки після коми. А 1 на 1 – 1. Тому ми отримуємо 0,1 помножено на 13. 1 на 13 – 13, відділяємо 2 рази, отримуємо 0,13. Наступне. Вже будемо вносити дріб під знак кореня. Дріб вноситься в квадраті. 1 сьома. В квадраті на 343. Щоб піднести дріб до квадрату, потрібно окремо чисельник, окремо знамельник піднести до квадрату. 1 в квадраті – 1, 7 в квадраті – 49. Помножити на 343 перших. Це можна скоротити. Тут буде 1, тут буде 7. Отже, ми отримуємо 1 на 7 – 7, 1 на 1 – 1. 7 перших – це просто 7. Корінь – 7. Записуємо домашні завдання. 0,2 корінь із 5. 1 третя корінь із 54. Продовжуємо. Аналогічно, як в четвертому прикладі, корінь 2 третіх в квадраті помножити на 40. 2 третіх підносимо до квадрату. Це буде 4 дев'ятих. Помножити на 45 перших. 9 і 45 можна скоротити. Тут 1, тут 5. 4 на 5 – 20 перших. Це просто 20. Домашнє. Ще одне. 3 п'ятих корені з 250. Наступне. Мінус внести під корінь ми з вами не можемо. Тому мінус залишається перед коренем мінус. А під корінь вносимо лише вісьмірку. 8 вноситься в квадраті, тому 8 в квадраті на 2.
8 в квадраті – це 64, а 64 помножити на 2 – це буде 128. Відповідно, і тут мінус ми внести під корінь не можемо, тому мінус залишаємо, корінь 0,3 вноситься в квадраті, помножити на 10, мінус залишається, це буде 0,9 помножити на 10. 0,9 помножити на 10 – це буде вже 0,9. Домашнє завдання, відповідно, мінус 4 корінь із 3 та мінус 0,1 корінь із 60. І останнє завдання, яке нам залишилось виконати, ось воно, восьме. Я його продовжу писати нижче. Отже, шісточка вноситься під корінь 6 в квадраті, а залишається 6 в квадраті 36. Отже, 36 помножити на а буде 36а. Так. Отже, домашнє завдання ви отримали. Чекаю на ваші результати. Па-па! До зустрічі!